Я трошки хочу похвалити наші заклади освіти, бо саме в Одесі ми були ініціаторами відмови від гелієвих кульок під час наших свят, вирішивши, що екологія рідного міста, екологія моря – це для нас найдорожче, а одна мить випуску цих кульок цілком компенсується вашими посмішками і вашими оплесками під час заходів в закладах освіти. Тому я дуже дякую вам, дорогі діти, парламент старшокласників, за цю ідею і за те, що ви її втілили і змогли. Саме в наших школах, а саме в одеських школах, розпочали сортувати сміття. І мені здається, що ця ідея, яка живе вже 2 роки, вона буде розповсюджена і розширена по всій Україні. І я впевнена, що ми станемо тією площадкою, яка зможе і інших навчити, як це правильно робити. В початку нашого сьогоднішнього фестивалю на сцені були прекрасні діти. І в мене така фраза одразу виникла, я думаю, я вийду на сцену, скажу її в початку. Вот то, что мы сегодня делаем и собираемся сделать, это для этих, для деток, для их будущего. Для того, чтобы они жили в чистом городе, для того, чтобы они дышали чистым воздухом, для того, чтобы они пили чистую воду. Это все для них. Это в целом для будущего. В целом мы сегодня постарались показать и всех тех, кто неравнодушен к тому, как мы живем, чем мы дышим, что мы кушаем и какую воду мы пьем, те неравнодушные, нам необходимо сконсолидировать свои все желания, возможности, устремления и работу, и тогда мы увидим результат. Спасибо большое. Я желаю нам всем жить в чистом, красивом городе. Спасибо большое.